Водоканал вирішив більше не накопичувати заборгованостей, а вдатися до витрясання грошей із впертих неплатників. За останній рік до суду передали 2000 справ на загальну суму 17 мільйонів гривень. А декому і взагалі перекрили воду. Керівництво підприємства каже, що змушене вдатися до таких мір, адже не вистачає грошей, щоб забезпечити якісне надання послуг своїм абонентам. Аби якось впливати на неплатників, у водоканалі навіть збільшили кількість контролерів. Там вважають, що досягли певних успіхів. До июля месяца у нас дебиторская задолженность на предприятии потихоньку росла, а теперь она каждый месяц потихоньку уменьшается. Вот это переломный момент в истории водоканала. И мы, благодаря тому, что абоненты нас услышали, да, и мы стараемся больше выходить, больше к абонентам.